Аня. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Боже, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я є хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, і хто в мене вірує, не матиме смерті ніколи. Та я сказав вам, не бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить. Я не відкину, бо я зійшов з неба не для того, щоби мою волю чинити, але волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав. Тому що, що він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив його. Останній день. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Святий
пресвитери, Миколи, і щоб проститися йому, всякому прорішенню, волному і неволному. Господи, всяке прорішення чиним словом, чи ділом, чи думкою, як благий, і чоловіку любить Бог прости. Бо немає людини, щоб жила не зрешила, і бо єдині без зерка правда, я прав навіки, і слово Твоє істина, бути є воскресіння і життя, і у покій померло слитво, священно рія, мітри та Миколи. Христе Боже наші, Тобі славу видаємо з визначаєм Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.